Програмування складно? Програмування дорого? У комп'ютерній академії міста Житомира запевняють, це під силу будь-якій дитині. В рамках години коду її фахівці запросили до себе 50 дівчаток, але не простих школярок, а переможниць олімпіад та конкурсів Малої академії наук. Ми так проаналізували взагалі ситуацію і в сфері IT, і я хочу зазначити, що переважно IT-технологіями, програмуванням в основному цікавляться хлопці. Але багато розумних дівчат, в яких є також здібності до програмування, до конструювання, і щоб саме вони повірили в свої можливості, в свої здібності, ми залучили їх до участі у проєкті по конструюванню лего-роботів. У нас задіяні викладачі як і чоловіки, так і жінки. І в рівній кількості, і має бути результат однаково гарний, як і у чоловіків, так і у жінок. Ми ставимо на мету, щоб дівчата надихнулись даним заходом і в подальшому спробували свої сили саме в IT-сфері. Дівчаток нам привели тих, яких іде от фізико-математичний схил, тому в них дуже швидко все вийшло, ми з ними впорались навіть швидше, ніж я собі могла думати. Ми вже прийшли до етапу програмування, у них все виходить, ми вже змоделювали роботів, залишилося ще трошечки їх запрограмувати, і ми будемо готові. Вони вже придумали їм історії. Година коду – це безкоштовна міжнародна освітня ініціатива, спрямована на популяризацію IT-технологій і знань серед школярів. Цей глобальний рух став популярним у 180 країнах світу, завдячуючи своєму унікальному формату, який допомагає її учасникам відчути себе справжніми програмістами. Окрім таких традиційних знань, які отримують діти в школу, зрозуміло, треба їм показати, що цей використовується у сучасній галузі інформаційних технологій, що є можливість така, де їх знання знадобляться для того, щоб програмувати у подальшому і розвивати цю галузь. Тому ось такі заходи дуже важливі, вони мають практичний напрямок, зацікавлюють дітей. У формі навчальної гри за зрозумілими інструкціями діти вчаться писати код, відразу бачать результат своєї роботи і пишаються власними новими досягненнями. Ми побудували самі заняття таким чином, що перший блок він був саме для натхнення. Ми продемонстрували, які бувають роботи, які новітні технології в світі. Потім вони подивилися, що це все реально і це можуть створити саме діти навіть 7 років. А задіяні зараз дівчата – це учні старших класів, 8-11 класи. І я думаю, що для них буде зрозуміло, що якщо діти 7 років можуть сконструювати робота і запрограмувати його, то немає нічого неможливого, у них все має вийти. І тим паче, що викладацький склад, який підібраний у нас, вони вміють надихати, спонукати і правильно організовувати роботу. У нас є набори Лего, тобто такий конструктор, ну незвичайний конструктор, яким конструюєте там корабликів вдома і так далі. Це конструктор більш професійний, технічний, навчальний. Допомогою нього ми створюємо модельки. Ми сьогодні створюємо модель робота, який балансує, називається Гіра-бой. І створюємо ще робота Валлі, свій відомого мультфільму. Тобто ми для них придумали історію, тобто яку вони будуть робити, ми їх трішки запрограмуємо і ось таким чином. Тобто вони будуть досить цікаві. Дівчата-учасниці зізнаються, що їх перший досвід програмування був успішним, не простим, але дуже цікавим. Сьогодні ми складали роботів з конструктора Лего, це було доволі тяжко і ми зіткнулися з деякими труднощами, поєднання цих проводів, всяких штучок, деталей маленьких, але це було захопливо, ми дуже сильно здружилися з тим, з ким ми це робили і вважаємо, що ми сьогодні проклали великий путь, ми відчули себе на місці людей, які творять роботів, подивилися наглядним прикладом, як вони працюють, як можна голосовими командами з ними спілкуватися, щоб вони нас розуміли. І тому ми зробили дуже велику роботу сьогодні і гордимося самі собою. Цей конструктор, він чимось нагадує гру. От в мене така асоціація вперше, що виникає, мало того, що сам конструктор дуже напоминає старе добре Лего. Так воно ще й само собою схоже дуже.
Я вважаю, що найцікавіше буде запрограмувати те, що він буде робити. Цей робот має реагувати на кольори, які ми підносимо до камери, і видавати потрібну емоцію. Всі ми з дитинства гралися в Лего, так що ні, це було не складно. Найскладніше було під'єднувати дротики. Тінейджери займались не лише програмуванням, а й випробуванням роботів, які завітали до них у гості. Діткам ми показали своїх роботів, показали сьогодні, на що вони здатні, що вони можуть робити. Діти, маю надію, що вони теж вразилися, і може для когось це буде якийсь стимулом зробити свого якогось яскравого, класного робота по типу цього. Тож година коду і подібні заходи розвінчують міфи про складність програмування та показують доступність цієї науки для кожного.